Всех приветствую, мои дорогие друзья, подписчики и гости моего YouTube канала. У нас очередная бандеролечка. Заказывал я здесь для пополнения своей коллекции монеточки. Сейчас вместе с вами ее вскроем. Посмотрим, что же там за пришли за монеточки. Посмотрим, если пришли юбилейные. Юбилейные монетки. Так. Открыть. Вместе с вами посмотреть. Что там за монеты для моей коллекции. Первая наша монеточка такого вот пришла в сувенирном буклетике. Может, это вот монеты. Так, рисунок у нас здесь такой вот рекламный. Видно на видео. Надпись «Вітовий конгрес України, Національний банк України». Так. Технічна характеристика монети. Вони на празі гривень. Матеріал нізовий перл. Так, діаметр 35, маса вага 16,54, якість спеціальний, фарбування антиркуцикулей, гурт пепльоний, тираж 35 тисяч штук. Також у нас тут англійська мовами. Так, должен так. Нормально так. Подивіться, що у нас тут внутри. Так, світовий конгрес в країні. Такая у нас монеточка. Сувенирные упаковочки. Так, памятная монета присвоена 50-річчю деятельности Світового конгресу українців. Міжнародний координаційний надбутовий українського громад і діаспор. Так, що така ось тут у нас є історія. Нам хоча на двох мовах. Звісно, трошки пом'явся наш буклетик. Але монетка така ось чудова. Так, написано «Світовий конгрес України». Тут по-англійськи по цьому. Доставати монетку я не буду. Щоб не пошкодити. Можливо достати монетку. Зараз. Така ось у нас в вигляді орнаменту. Гривень 2017 року. Так, побачимо, чи дійсно сходиться вага. Так, тут у нас такі ось ваги. Так, у нас тут написано, яка вага. Вага у нас 16,54. Ну, у нас на цьому чуплі 20,36. Не знаю, чи дійсно вона займає. Ну, я скапала, я доставати не буду. Монета така тяжова, тяжканька. Така ось чудова у нас монетка. Якщо цікаво, де можна придбати, можете зв'язатися зі мною. Відео, я напишу ссылочки, або можу так для вас замовити цю монетку. Так, ще в мене там повинні бути монетки. Подивимось. Так, у нас тут ще нічого нема. Що у нас тут таке? Відложимо. Так, у нас тут ще запаковані дві ювелірні монетки. Я вже злякався, що вони десь зникли. Але... Так. Наступна наша монетка. Така ось чудова, гарненька монетка. От, літаки України. Ан-132. Ось така ось монетка.
наш. Так, клярчик уже не виймався. Клярчик був поцарапаний. Так, зараз глянемо її характеристики цієї монети. Так, і так. Автрофто 22. Так, ось така ось у нас монета. Є їх серія цих монет. Так, дана у нас монета. Так, дата введення. Тобто 11.04.18 року. Серія літаки України. Номінал 5 гривень. Роздрібна ціна. Це ми пропустимо. Тираж у нас 40 тисяч. У нас банк, вона, кстати, йде 51 гривня. Роздрібна ціна. Так, діаметр 35 мм, як у нас 5 мм. Вага 16,54. Зараз ми зараз провіримо. Так, якість карбування спеціальний антрацитлейтед. Гурт рухлений. Матеріал мизеліфер. Так, зараз ми зважимо. 20-38, майже як і та монетка, так що я думаю, що сам той клярчик може і важить. У нас 4 грами. Така ось чудова монетка. Хочу до неї замовити блістер окремо. Тобто, коли це дає замова, їх можу і я. Тому зробимо, можу і можу замовити. Так, дивіться. Це наша монетка. Так, у нас вже тут поменше така монетка. Така ось чудова, гарненька монетка. 5 гривень, Національний банк України, 5 гривень 2018 року. Автономна Республіка Крим, Україна. Такого ось викрутили нас банк монетку. Так, зараз про неї розкажемо. Так, дата введення 25.04.17. Так, області, серія області України, номінал 5 гривень. Роздрібна ціна у нас по Нацбанку 44 гривні. Тираж 45 тисяч штук. Діаметр 28, вага 9,4. Якість карбування спеціальний Amazon Circulated. Гурт секторальне зіплення. Матеріал біметалевий із недрагоцінних металів. Скульптор Іван Святослав. Так, присвячена автономній адміністративно-територіальній одиниці на півдні України, розташована на Кримській півострові Кіпр. Вмивається водами Чорного та Азовського морів. Так, там є на сайті Нацбанку, можна почитати всю історію, я розказувати не буду. Такого покажу вам. Так, гарненька монетка. Вага в нас була скільки? 9,4 грама. Тобто ми разом з цим повинно бути більше. Вага вона 12,45. Ну, звісно, з клярочка доставати не будемо. Монети може зразу почати окислятися, доставати, виймати їх з пластмасових цих заборонено категорично. Вон виїзно гурт переривчатий, тут так само, і тут бачите сплошний, там переривчатий гурт ребристий. От, от такі ось у нас сьогодні посилки. Такі у нас ось ювілейні монетки для моєї колекції прийшли. Так що, всім дякую за увагу. Не забуваємо підписати, нажати лайк, підписатися на мій канал. Будуть іще цікаві розпаковки як з Аліекспресу, так і з інших сайтів, де я замовляю монетки для своєї колекції. Всім до нових зустрічей!